Це Золтан Ногас, учасник бойових дій у зоні АТО. Воював на сході у складі 30-ї бригади під містом Світлодарськ у 2015-16 роках, незважаючи на хворе серце та новонародженого сина на той час. У 16-му році вже, напевно, нам виділили землю, але я вже рік чекаю документи. Ніхто нічого не може казати. Кажуть, чекайте. Ну, вже просто дістало. Скільки ще чекати? Ну, я не думаю, що на то настільки проблематично зробити ці документи. Ну, це скорше всього, ну просто там хтось сидить некомпетентний, чи просто-напросто не хочуть нам просто нічого давати. Мова йде про земельну ділянку на вулиці Івана Франка Бічна, яку Мукачівська міська рада виділила пану Золтану та ще 419 учасникам АТО у 2016 році. Як я знаю, це були колись землі полігону, там на Франка у нас полігон. Все, що я знаю. Тобто вони, як я зрозумів, вони ще належать Міністерству оборони. І, як кажеться, город вже не мав права їх видавати. Як це відбувало, я не знаю. Хоча Мукачеві у нас землі, море. Строяться супермаркети, виділяється земля, але, на жаль, атошникам цілий рік не можуть виділити. Проблемою з наділами учасників АТО, які фактично не можуть їх отримати, тому що ці ділянки – власність Міністерства оборони, уже висвітлювали на телеканалі «М-студіо» наприкінці минулого року. Тоді військові утрималися від коментарів. А от один із депутатів міської ради, до того ж очільник земельної комісії Юрій Кравчук, намагався розібратися у питанні. Написав запити в Держгеокадастр та у відділ геодезії. Так, я отримав відповідь. Це землі Міністерства оборони. Я повідомив це у міську раду, повідомив комісію. Поки що ніякої жодної відповіді немає. Варто додати, що жодної заяви щодо невиконання рішення міської ради про виділення земельних ділянок учасникам АТО у Мукачівському відділі поліції не зареєстровано, повідомляє прес-служба поліції. Наш телеканал надіслав запит Міністерству оборони про те, чи законно діяли міські чиновники, розробляючи детальний план території, що їм не належить, а також, чи можливо ці землі передати місту, а відтак і учасникам АТО. Тож очікуємо відповіді.